Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую у відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих плиточників. У мене виникло таке бажання розповісти плиточникам, як виконуються і чим виконуються отвори в керамограніті. Дуже багато нюансів, дуже багато коронок і засобів, тому я детально хочу на цій темі зупинитися. Які коронки існують, які кондуктори існують, чи треба з водою, чи можна без води. Зараз я детально про це розповім. Але перед цим я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського, не продавайте нічого росіянам. Росія – це країна-агресор, це країна-терористів з ними. Росія має спілкуватися з Іраном, Сірією і іншими країнами, але не з Україною і не з Європою. До вашої уваги, які в принципі бувають коронки і чим сверлити керамограніт і кераміку. Звісно, якщо у вас кераміка, саме просте рішення – це ось такі коронки з гальванічним напиленням алмазів. Ці коронки дешеві і це головне. Плиточнику, звісно, їх можна списати з замовником, бо вони коштують невеликі кошти. Звісно, є різне виконання їх. Це, наприклад, шижинговські, це від торгової марки Рубі. Звісно, ви бачите різницю по виконанню. Але ці коронки, звісно, підходять до керамограніта. І деякі навіть сверлять керамограніт. Але скільки вони виконують отворів 1, 2, 5, 10 або жодного – невідомо. Тому вони коштують в 2 рази дешевше, ніж всі, які би то ні було інші, але на цьому їх переваги закінчуються. Звісно, їх треба працювати з подачею води в зону різу, бо вони цього бояться. До кондукторів, до подачі води дійдемо. Слідуючий тип коронок, який максимально використовують плиточники – це коронки вакуумного спікання. Це найпоширеніші коронки. Тут алмази нанесені вакуумним спіканням. Це технологія дозволяє, що якісно алмази кріпилися на самій коронці. Зазвичай, якщо для гальваніки зазвичай використовують дриль, тому що тут треба мінімальні оберти, то я продаю коронки з вакуумним спіканням для приєднання для болгарки. Чому для болгарки? Болгарка, коли ви тримаєте болгарку, у вас рука найближче стоїть до коронки і ви контролюєте краще коронку. Звісно, треба заходити з деяким кутом і потім потихеньку виконувати різ невеличким похитуванням. Ці коронки дозволяють дуже швидко сверлити достатню кількість обертів. Можна сверлити, якщо у вас там більше 40-го діаметру, більше 30-го діаметру, можна сверлити на максимальних обертів. І можна навіть сверлити насухо, без додавання води в зону різу. Звісно, якщо у вас менший діаметр, то треба використовувати менші оберти і краще додавати в зону різу або воду, або спеціальні гелі використовувати для охолодження цих алмазів. Тому що все, що ви бачите, воно боїться, коли перегрівається. Ці коронки, якщо гальваніку я практично, навіть не практично, а не продаю, тому що я не хочу чути від покупців, що воно працює чи не працює, що воно не зробило жодного отвору і все таке інше. То я випробував, протестував коронки вакуумного спікання і вибрав для себе, до речі, на моєму каналі YouTube ви можете це побачити, це тестування. І вибрав для себе 3. Це Baumesser, це Bihai і
Victory Tools. Чим вони відрізняються? Вони практично однаково працювали. Єдине, яке забезпечує гарантію, це Baumesser. Якщо відразу у вас стерлася трець, відпали алмази, ви відправляєте на компанію D-Star, вони дивляться і приймають рішення по заміні. Зазвичай вони замінюють. Ні Bihai, ні Stone, ні Victory Tools немає гарантії. Ось ви купили і використовуєтесь. Але зазвичай вони працюють. В моєму тесті вони всі зробили по 60 отворів в 10-мм керамограніті і ще могли б працювати. Як на мене, гарної якості. Чим вони відрізняються? Крупні алмази більше в Baumesser, в Bihai більш мілкі алмази, в Victory Tools високий слой алмазів, який підходить для шліфування, але по кондукторам, вони не завжди підходять до всіх кондукторів Victory Tools, тому що високий алмазний слой. А так, в принципі, виконання у них достойне. Звісно, найдорожчі це Baumesser, але у них є гарантія. Дешевше це Bihai і Victory Tools. Найдешевше Victory Tools, але, як на мене, він не гірший. Повірте мені на слово. Хоч у них різні алмази на вигляд, але в принципі якість сверління і сколи вони роблять. Вони дійсно роблять, хоч на вигляд, і не тільки на вигляд, вони мають різні діаметри алмазів, але по практиці сверління в керамограніті сколи були однакові. І, звісно, сколи досить великі. Сколи приблизно до 1 мм. Але в зв'язку з тим, що в основному ці отвори закриваються накладками, плиточники йдуть на це, бо цей отвір виконується за декілька секунд, швидко, без напрягу. І тому плиточники, як на мене, це основні коронки з вакуумним спіканням для виконання отворів в керамограніті. Керамограніт – це один з складних, тяжких матеріалів. Звісно, деякі плиточники люблять, щоб відбувалось сверління практично без сколів. Тому використовують традиційну технологію нанесення алмазів, які не зовнішньо розташовуються, а під ними метал, а всередину металу. Така технологія дозволяє виконувати різ практично без сколів. І якщо тут знашуються, просто висипаються алмази, то коли ви сверлите традиційною коронкою, просто стирається одночасно з металом, стираються і алмази. Звісно, традиційна технологія вже потребує охолодження. Тому зазвичай, саме традиційне, якщо у вас нема такого кондуктора, я до нього повернусь далі, ви використовуєте ось таку мочалку. Ви її намочили, вставили, накернили спочатку, зупинили, дали трошки відпочити, знову намочили, вставили і продовжуєте рух. Звісно, треба заходити, хоч і ви працюєте з кондуктором, але рухи поступові мають бути. Звісно, вони не мають великими бути, отакі рухи при сверлінні, тому що чим більший рух, тим буде більше сколів. Але невеличкі рухи мають бути, щоб відбувалося сверління без сколів. Ось такі коронки традиційні у D-Star бувають двох видів. І обидва види вони призначені для дрилі. Чому для дрилі? Тому що ці коронки більше потребують охолодження і потребують менших обертів. А дрилі в основному працюють від 850 обертів до 1500 на хвилину. А болгарки працюють мінімум від 6000, рекомендується, до 11 тисяч обертів. В принципі, ми перевіряли на 11 тисяч обертів ці коронки, вони якісно, швидко працювали. Деякі фанати економлять і роблять ріст в керамограніті коронками, які призначені для бетону. Це також можна це робити, але також це потребує охолодження. Звісно, найкраще це робити з дриллю алмазного сверління
подачею охолоджуючої рідини всередину. Тоді вона рівномірно охолоджує всю коронку і максимальний ресурс цієї коронки. Звісно, є дістаровські коронки, бачите, вони з великі зуби мають величезні зуби, вони працюють по бетону. Треба дуже уважно працювати по керамограніту, щоб не було сколів в керамограніті. Є отакі для бетону, вони краще працюють в керамограніті, але зазвичай користуються з дриллю алмазного сверління. У мене є спеціальні перехіднички, і я, в принципі, це таким чином використовую. Але, якщо у вас немає дрилля алмазного сверління, то використовуйте ось такі для дрилі, звичайної дрилі. Якщо у вас плитка тоненька, якщо у вас скло, якщо у вас велика, скажімо так, плитка великого формату, тоненька, якщо ви дуже боїтесь за те, що при отворі дасть якісь сколи, то Дістар постачає ось такі якісні, тоненькі коронки. Традиційна технологія, але вони досить дорогі, але вони найтонші і найделікатніші. Вони запросто можуть виконати отвір без сколів в тоненькому керамограніті. Ви будете впевнені, що цей керамограніт не лопне, бо вартість листа керамограніта досягає і 30 тисяч гривень. Тому оце вартість цієї коронки вже не має значення, на скільки б вона не коштувала, щоб ця керамограніт не лопнув. Звісно, треба також з захолодженням або з мочалочкою, або використовуєте кондуктор, під'єднуєте до кондуктора спеціальний засіб для подачі води. Це перед вами кондуктор з насосиком і з водою від Рубі. Є біхаївські кондуктори ось такого плану. Вони також можна сюди подавати воду. Чому цей насосик має місце на існування? Зазвичай плиточник працює один. І нереально, якщо ви не накачали, не створили тиск, щоб автоматично подавати воду, щоб хтось щось, бутилочка сюди наливав, це не працює. Краще придбати ось такий пристрій, він не так дорого коштує, і ви самостійно можете працювати з такими коронками і з подачею води. Звісно, гірше не буде, якщо ви будете подавати воду і на коронки вакуумного спікання. Особливо, якщо коронки вакуумного спікання маленькі за діаметром, вони потребують менших обертів і додаткового охолодження. Звісно, вода ідеально буде охолоджувати, якщо вона не мішає вам розбризкуватись. Тут вже треба вибирати, дивіться, оцей алмазний слой, він, бачите, може зацепати деякі кондуктори. В цьому разі він знаходиться вище. Практично не цепляє кондуктор. Але є деякі кондуктори, які знаходяться нижче, і цей алмазний слой може пошкодити сам кондуктор. Звісно, є кондуктори, які ось так фіксуються, що можна сюди вставити, зафіксувати. Але тут також свої мінуси. Вам треба її, коли ви працюєте, вона треба трошки похитувати, щоб був різ. Звісно, для маленьких діаметрів сверління існують ось такі смішні дитячі кондуктори, але вони мають також місце на існування. Тут всередині метал, він не зітреться, тут написані діаметри свердла. Як на мене, просто іграшка. Вона має ось таку присосочку і, як не дивно, навіть працює. Якість... Так, опа! Бачите, вона тримається. Звісно, по якості присосок вони різні. Це біхаївська присоска. Я окремо тестував присоски, і вони ж, звісно, які вони використовуються для великого формату, які використовуються в присосках, ті самі присоски використовуються для таких приспособ. Понятно, що присоска Рубі буде тримати на різних поверхнях, у неї вона досить якісна. А присоски Біхай тримають якісно на легкошероховатих і гладких поверхнях. Давайте зробимо висновок. По ресурсу
найбільший ресурс, як на мене, мають коронки з традиційним нанесенням всередині в металі алмази. Але ці алмази треба сверлити за допомогою дрилі на невеликих обертах з охолодженням, тому що вони дуже швидко стираються, якщо буде працювати насухо. Вони також відрізняються між собою. От, наприклад, найдорожче має найменші алмази, їх найбільше тут. Трошки дешевше має трошки більші алмази, їх менше. І великі алмази стоять на коронках, які призначені для бетону. Тому вони по-різному також якість сверління. Слідуючи по ресурсу, ідуть, тут ресурс доходить до приблизно, якщо брати 10 см, 1 см товщину керамограніта, то до 100 отворів. Коронки вакуумного спікання. Вони працюють також, по моїм уяві, приблизно 60 отворів в керамограніті до 1 см товщиною. Працюють насухо, зручно, але є сколи. Гальваніка. Нанесення бачите, тут ця вже відпала, а друбі тримаються. Ну, понятно, що біхай маленький також відпав. Гальваніка має менше сколів, ніж вакуумне спікання. Звісно, у гальваніки більше сколи, ніж в традиційному нанесенні алмазів всередині металі. Але по вартість її в 2 рази менше. Але невідомо, чи ви зможете зробити хоч один отвір, якщо у вас буде міцний, твердий, якісний керамограніт. А можливо, ви 10 зробите. Тут невеличкий ресурс, але маленька ціна. Ще раз хотів зазначити, бачите, коли ви тримаєте сверло, у вас рука стоїть, основна яка кріпость, досить далеко від коронки, щоб її контролювати. Коли ви тримаєте болгарку, рука ближче до коронки, яку ви тримаєте. Тому болгарка, як на мене, традиційніша. Я навіть не продаю ось такі коронки вакуумні спікання для дрилів, тому що подавляюча більшість професійних плиточників купляють з посадочним місцем для болгарки. Але це не головне в нашому житті. Що не ясно, передзвоніть мені, я вам поясню і запропоную найкращу ціну. Саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!